Січневий вечір, на вулиці -2, заметіль. Скоріш за все, людей не буде сьогодні. Але в тебе є вибір. Ти або відпрацюєш повноцінно, совісно цю зміну, або зачинишся у своїй підсобці і подивишся фільм. Це мій перший робочий день. Буде дивно, якщо я одразу почну халтурити. Цю ніч я відпрацюю нормально. Щоб дізнатись, що тобі принесе сьогоднішня ніч, кинь К6. От і склейка. 5. 5. Неминуча загроза. Давай дізнаємось, яка загроза на тебе чекає. Кинь К20. 2. Як починається жах? Усі телефони в приміщенні починають дзвонити одночасно. А коли ти береш слухавку, то чуєш лише власне перелякане дихання.